Вітаю! Я Микола Томенко, ініціатор акції «Сім чудес України». Спільно з Київським національним університетом будівництва та архітектури презентую просвітницький цикл «Україна, якою ми пишаємось». Сьогодні будемо говорити про унікальні і невідомі конституції нашої держави, про своєрідні інтелектуальні заповіти, історичні уроки і мрії нашої політичної і інтелектуальної наукової еліти в різні часи. Будемо говорити про те, що вдалося зреалізувати, але більше будемо звертати увагу на мрії, які не вдалося втілити. Отож, наше завдання не лише побіжно оглянути історію нашої інтелектуальної України, а й зробити висновки для того, щоб ці ідеї, ці концепції і ці мрії були нарешті втілені в життя. Отож, розпочинаємо нашу історію про інтелектуальну історію України. Я, як і багато інших істориків, вважаю, що стартом української давньої держави є 860 рік. Саме в 860 році наш київський князь Аскольд рушив походом на Константинополь. Відомості про похід і про документ, який він підписав з Константинополем, ми можемо знайти дуже в багатьох джерелах – і турецьких, і інших країн. Отож, як каже Михайло Рушевський і багато інших істориків, формою легітимації міжнародного визнання давньої української держави можемо вважати 860 рік. Власне, київський князь Аскольд ще знаменитий тим, що він став першим християнином по різним джерелам. Згодом княгиня Ольга вдруге прийняла християнство. Але українська держава, яка тоді називалася Русь, Київська держава або Україна-Русь, як ми тепер її називаємо, освятилася вже князем Володимиром у 988 році. Про цей період я хочу сказати в контексті двох дуже цікавих джерел, оскільки говоримо не власне про хронологічну і емпіричну історію, а про інтелектуальну історію. Це про документ «Руська правда» і про документ «Поучення Володимира Мономаха». Отже, «Руська правда» унікальна тим, що і в часи Ярослава Мудрого, а особливо в часи дітей Ярослава Мудрого, тобто в 11 столітті, вона одна із перших зафіксувала необхідні зміни, а потім і скасування кровної помсти. Кровна помста, як елемент такого дикого середньовіччя, покинула територію давньої української держави однією з перших на території тодішньої Європи. Після Ярослава зібралися сини його – Ізяслав, Святослав, Всеволод і воєводи їхні – і відмінили кровну помсту. А встановили за вбивство кунами відкупатися. Якщо уб'ють княжого мужа під час розбою, а вбивцю не шукають, то платити верву 80 гривень тій верві, в якій голова убитого лежить, а коли простолюдин, то 40 гривень. Руська правда. Поучення Володимира Мономаха не менш цікаве тим, що це не лише такий своєрідний заповідь його дітям, це заповідь всім нам, де увага до освіти, до виховання, до толерантності, до християнських цінностей вважається альфою і омегою для молодої людини. Лжі остерігайтеся, і п'янства, і блуду, бо в них гине душа і тіло. Хворого відвідайте, покійного проведіть, бо всі ми смертні, і чоловіка не минайте, не привітавши, доброго слова не сказавши. Жінку свою любіть, але не давайте їй над собою влади. Поучення Володимира Мономаха. Між іншим, в наступних програмах ми будемо говорити про унікальні сім чудес України, де згадаємо і знамениту Софію Київську. Так от, там я вам покажу про те, що в давньому Києві збереглося дуже багато надписів простих киян, які приходили до Софії Київської і звертались до Бога, що свідчить про писемність практично всього давнього Києва, часів, ну, щонайменше 12 століття. Отож, пам'ятаємо і аналізуємо ці два знакові документи – «Руську правду» і «Поучення Володимира Мономаха», які говорять нам про інтелектуальний і освітній рівень нашого першого етапу державності – Київської Русі, Русі Київської держави чи Русі України.
Далі варто згадати литовсько-руський період, або так званий період ще Великого князівства Литовського. Справа в тому, що українці, які війшли в цю об'єднану державу трьох народів, українців, поляків та литовців, достатньо комфортно себе відчували і на посадах в цій державі, і з точки зору свого розвитку. Зверну увагу на два важливі факти. Перший факт говорить про от своєрідну систему правової уніфікації на території тодішньої України, Литви та інших держав. Мова йде про литовський судебник 1588 року. Фактично ми тоді в системі так званого Балто-Чорноморського майбутнього утворення жили в єдиній правовій системі і допомагали творити європейську правову систему. Ну, варто згадати так само наші спільні військові перемоги, бо наш українець, який очолював об'єднане військо, фактично об'єднане європейське військо, Костянтин Острозький, вщент розбив московське військо в 1514 році. Саме тому є підстави пишатися і нашим періодом спільного проживання в одній державі з литовцями та поляками. Напевно, найбільше написано про героїзм, мужність, наші перемоги, а часом і поразки, часи козацької доби та період Гетьманщини. Я ж хочу звернути увагу на, знову таки, інтелектуальні заповіти або документи, які змушують нас задуматися над тим, чому козацька держава, згодом гетьманська держава, не стала навічно українською незалежною державою. Що не так зробили наші гетьмани, наші керівники, що ми не змогли втримати нашу незалежність? Отже, в цьому контексті Конституція Пилипа Орлика від 5 квітня 1710 року є просто унікальним документом, своєрідним інтелектуальним заповітом, де по пунктах розписано, що нам треба робити, щоб не втратити свою державу. Зверну увагу лишень на необхідність демократичної організації влади, бо чітко розписано, що гетьман має робити самостійно, а що під контролем, починаючи від так званої чужоземної переписки, закінчується розподілом коштів. Є кілька статей, які говорять про необхідність боротьби з корупцією, обмеження чиновників, підкупу посадовців чи суддів, і те, що на всі посади, в тому числі на посади суддів, треба обирати. Є унікальний розділ, який говорить про дуже важливу вагу наших збройних сил, тодішнього війська. В Конституції можемо знайти статті, де чітко зафіксовано, що родина, яка делегувала батька чи сина захищати українську державу, не сплачує жодних податків і має відповідні пільги і повагу від власної держави. Встановлюється і оголошується непорушним, що вдови козаків, їхні дружини та діти-сироти, козацькі господарства і господарства жінок, чоловіки, яких перебувають на війні або на якихось військових службах, не притягатимуться до жодних обов'язкових для простого люду загальних повинностей і не будуть обтяжені сплатою податків. Є маса інших речей, які є надзвичайно знаковими і важливими, які не вдалося зреалізувати гетьману Івану Мазепі, гетьману Пилипу Орлику, і які, очевидно, ми мусимо знати і вже виконувати в 21 столітті. Не забуваємо про непросте і бездержавне 19 століття. Попри те, що ми втратили будь-яку можливість відчувати себе незалежними і самостійними, політична еліта, науковці тодішні, громадські діячі, поети активно боролися за те, щоб українська ідея, українське слово, українська мрія була на порядку денному чи в Російській імперії, чи в інших імперіях. Тут варто згадати знамените Кирило-Мефодіївське братство, до якого входив Микола Костомаров, Тарас Шевченко і багато інших знаменитих діячів тодішньої доби. Так от, зараз менше про Тараса Шевченка, більше про Миколу Костомарова. Він автор знаменитої книги «Буття українського народу». Це, якщо хочете, такий споєрідний інтелектуальний заповіт. Якщо його скоротити з 106 статей до 10, то своєрідний такий декалог українських цінностей, на які ми мусимо спиратися. Це повага до родини, це визнання значимості християнських, це визнання важливості християнських цінностей, і це спирання на соціальний справедливий уклад
який Микола Костомаров вважає був за періоду козаччини. Саме тоді повстане та Україна, про яку мріяли тодішні Шевченко, Костомаров і інші діячі українського руху. Але вже самостійний політичний статус України першим зафіксував Микола Міхновський, який написав Конституцію самостійної України. Так сталося, що я віднайшов цей документ у львівських архівах і стверджую, що не лише знаменита стаття популярна, яка викладається в школі «Самостійна Україна», а, власне, і записаний остаточний проєкт самостійної незалежної України як президентської республіки був написаний Миколою Міхновською. Це спростовує міфи про те, що, мовляв, на початку ХХ століття в українській політичній думці домінувала лише автономійська, федералістська доктрина і не було самостійників. Крім Грушевського і великої плеяди наших інтелектуально-науковців, які на першому етапі сподівалися на автономію від Росії, а потім на демократичну федеративну російську державу, а вже потім за незалежну Україну, Міхновський і його прихильники в документі «Самостійна Україна» дуже чітко спозиціонували. Ми бачимо себе виключно як незалежна і самостійна держава. Про часи відродження української державності 1917-20 року теж мовлено багато. Натомість дуже мало звертають увагу на те, якою бачили українську державу тодішні очільники. Спочатку Михайло Грушевський з Володимиром Винниченком, згодом гетьман Павло Скоропадський своєю командою, а наприкінці Симон Петлюра, часи директорії. Я коротко проаналізую ці документи і ті ідеї, на які спиралися наші очільники держави на початку ХХ століття. Отож, самий повноцінний і цікавий документ часів голови Центральної Ради Михайла Грушевського бачаємо в Конституції Української Народної Республіки, яка була ухвалена 29 квітня 1918 року. Громадяни в УНР рівні в своїх громадянських і політичних правах. Уродження, віра, національність, освіта, майно, податкування не дають ніяких привілеїв в них. Окрім того, що Конституція передбачала, що Україна буде, власне, парламентською, демократичною, соціальною державою, є унікальна річ, яка дуже актуальна для сьогоднішнього нашого часу, коли нас, путінська Росія і деякі інші недружні сусіди намагаються звинуватити в тому, що ми не шанували національні меншини, що не згадували про інші національності. Так от, в Конституції УНР 29 квітня 18 року, думаю, в єдиному документі, ну, який я знаю на європейському континенті, дуже чітко було прописано не просто статус національно-персональної чи культурної автономії для росіян, поляків, євреїв та інших національностей, а прописаний механізм реалізації цього статусу. Ну, для прикладу, представники цих національних спільнот мали право мати своїх заступників міністра у всіх міністерствах уряду. Вони їм гарантувалися право викладати і займатися в школах своєю мовою, захищати свої традиції, культуру, своє віросповідання. Тому демократизм Української Народної Республіки – це характеристика того, що наші попередники боролися за власну державу, а не боролися проти інших держав. Після трагічних помилок і після втрати української державності, ну, від 1920-21 років, Україна потрапляє в період Радянського Союзу. І тут двома словами скажу про умовно такі фейкові або квазі-конституції. Вони надзвичайно цікаві, тому що це класичні такі конституції облуду, як я кажу. Тобто Українська Радянська Республіка ухвалила 4 радянські конституції. І всіх них, починаючи від першої конституції 1919 року, завершуючи останньою 1977 року, скрізь зберігалося право вільного виходу Української Республіки із Радянського Союзу. Проте не було жодної статті, як це право зреалізувати. Не аналізую інші статті, які ніхто ніколи не виконував, але це ще один приклад того, під якою облудою, міфологією і брехнею створювався Радянський Союз і як заманювалася туди Україна. 24 серпня 1991 року ухвалений акт про незалежність України
Я, як і багато вчених, схиляюсь до того, що ми дійдемо до того часу, коли будемо позиціонувати це рішення як відновлення незалежності. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Оскільки позиціонування створення нової молодої держави симпатично, але в історичному, політичному, особливо геополітичному контексті не дуже правильно. Правильно сказати, що ми маємо державотворчу традицію від, як я вже говорив, 9 століття, через період козацької доби, Гетьманщини, Української Республіки 17-20 року до відновленої держави 1991 року. І тут так само звернемо увагу на цікавий, унікальний документ. Документ, який критикують всі влади, які змінювалися в Україні з 1991 року. І документ, який я постійно захищаю. Наш основний закон, який ухвалений 28 червня 1996 року. Чому я захищаю той основний закон? Тому що в цьому основному законі викладені найдемократичніші підходи до захисту прав і свобод людини і громадянина. Тут збудована доволі демократична змішана модель управління, яка часами змінювалася від президентсько-парламентської до парламентсько-президентської. Але насправді головна біда не в Конституції, а у владі, яка, змінюючи одна одну, не хотіла виконувати Конституцію. Тому наша значима, змістовна, демократична і проєвропейська Конституція не винна, що влада, а часом і суспільство, не хоче її виконувати. Тому читаємо, вивчаємо і шануємо наш основний закон Конституції, по якій ми сьогодні живемо. Отож, ми розповіли вам в історичному контексті про найзнаменитіші і невідомі Конституції України, своєрідні інтелектуальні заповіти і мрії нашої еліти про вільну, незалежну і соборну Україну. Продовження нашого просвітницького циклу «Україна, якою ми пишаємося», який для вас готує «Сім чудес України» і Київський національний університет будівництва та архітектури в наступній програмі.